У суботу, 19 лютого, в Сумах та по області очікується хмарна погода із проясненнями, повідомляють у гідрометцентрі. Вдень можливий дощ із снігом, вночі без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря становитиме по області вночі від 4 градусів морозу, вдень 1-6 градусів тепла. У Сумах температура в день становитиме від 3 до 5 градусів вище нуля, вночі 1-3 градуси морозу. Така ж погода збережеться до початку наступного тижня. На 19 лютого погода у нас буде визначатись атмосферним фронтом, циклоном над країнами Балтії. А от уже на неділю понеділок там поле підвищеного тиску. Температура становитиме нічна по області в межах 4 градусів морозу, 1 градусів тепла. І денна десь 2-7 градусів тепла. Із понеділка на Сумщину прийдуть повітряні маси із заходу. Температура повітря вночі становитиме від 4 градусів морозу до 1 тепла, а вдень лишатиметься на позначці від 2 до 7 вище нуля, що для цього періоду лютого, кажуть синоптики, в межах норми. Щодо народного прогнозу, 18 лютого визначають День Агафії. Якщо на вулиці мороз, чекайте на ранню, теплу весну. Якщо немає снігу, буде спекотне літо. Тоня Борзеленко і Андрій Чешенко, АТВ.